Підкинути немовля, що відомо? Кількість вакцинованих в області збільшуватимуть. Наскільки? Чим ще дивувала Кіровоградщина сьогодні? Прямо зараз дивіться у нашому випуску новин. Добрий вечір. Підкинули немовля до хірургічного відділення дитячої обласної лікарні у Кропивницькому. Хлопчику було лише 2-3 години від його народження. Дитину загорнули в ковдру. Разом з ним була лише пляшечка. Наразі новонароджене маля знаходиться в реанімаційному відділенні. За попереднім оглядом доношена доросла дитина, хлопчик, вагою майже 3 кілограми. Знаходиться в обласній дитячій лікарні, його будуть оглядати. І далі, ну, вже потім відповідні служби будуть вирішувати подальшу долю. Поки що в лікарні буде на огляді. Пораненого військового кулеметника з Кіровоградщини рятують в лікарні імені Мечникова у Дніпрі. Учора внаслідок вибуху поблизу Водяного 30-річний Віталій отримав численні травми всього тіла. Наразі лікарі роблять усе, аби врятувати руки бійцю, повідомив у телеграм-каналі директор закладу Сергій Риженко. Внаслідок вибуху невідомого предмета військовий отримав мінно-вибухову травму, забій головного мозку, травматичне розтрощення лівого ока, проникаюче поранення правого ока, складні поранення обох кистей, металевими осколками пронизане все тіло. Одразу після надходження пацієнт направлений в операційну. Алкоголь та цигарки незаконно виготовляли і продавали близько року четверо осіб на Кіровоградщині. Діяли вони на території Олександрійського, Знам'янського та Кропивницького районів. Продавали товар в мережі інтернет, для чого створили спеціальний сайт. Під час обшуків на підпільному виробництві вилучили продукції на майже 3 мільйони гривень. Це 52 тисячі пачок цигарок та близько 213 літрів спирту і алкогольних напоїв. Для підготовки вони використовують самі тетрапаки, тару, певні там, скажімо так, виробничі засоби, які дозволяють використовувати, які дозволяють їм виробляти десь порядку там 300-400 літрів на добу. Замовник замовляє певну від продукції по інтернет-мережі та отримує її по пошті або кур'єра. Крім того, ця група осіб займалася реалізацією незаконно виготовленої тютюнової продукції, яка виготовлялась, судячи з їх найменувань та виду, на території Росії. Максимальний термін ув'язнення – це до 10 років позбавлення волі. От передбачаю. І ми будемо, скажімо так, намагатися це довести. Хоча вже було проведено певні оперативні слідчі дії, вони вже довели їх причетність. Збільшити кількість вакцинацій від коронавірусу планують на Кіровоградщині. Міністерство охорони здоров'я вимагає, аби щодня кожен регіон робив мінімум 720 щеплень. Про це зазначив очільник області Андрій Назаренко. Нагадаю, вакцинувати від COVID-19 в області почали більше як 2 тижні тому. За цей час щеплення отримали майже 1500 людей. Вакцинацію проводять 10 мобільних бригад. Без харчування залишаються учні у Павлівському навчально-виховному об'єднанні Світловодської громади. Кошти для забезпечення школярів харчуванням у громади є. Втім, хто постачатиме продукти, поки не визначились. Наразі проводять відповідні тендери. Саме з цієї причини залишилися діти і без 2 шкільних автобусів. Нагадаю, в лютому через кадрові зміни в управлінні освіти Світловодської міськради діти шкіл та садочків громади залишились без харчування, а працівники закладів – без зарплати. Із 10 березня 17 садочків харчуванням вже забезпечили повністю. Того ж дня виплатили й аванс за лютий освітянам Світловодської громади. Другу половину вони мали отримати сьогодні. Ми зверталися і в прокуратуру області з цим питанням, і голова обласної державної адміністрації Андрій Валерійович теж. Ми тримаємо на контролі і весь час, відповідно чинно законодавством, ми по великому рахунку не можемо впливати, принаймні я впливати на голову міського голову, тим не менше, на голову ТГ, ну тим не менше, ми говоримо про те, що вони повинні це зробити. Обов'язково, тому що це в подальшому можливі судові питання.
Святковим концертом у Палаці культури «Світлопільський» відзначили День українського добровольця в Олександрії. На сцені виступили творчі колективи міста. З нагоди свята шістьом військовослужбовцям-добровольцям міський голова Сергій Кузьменко вручив подяки. Ще 10 отримали спеціальні відзнаки «Захисник-доброволець». Поіменно згадали всіх загиблих у війні на сході України героїв-олександрійців. Пам'ять про їх подвиги вшанували хвилиною мовчання. Саме завдяки цим людям нам вдалося тоді, в першу чергу, сформувати боєздатне військо, адже ми знаємо, що були чималі проблеми із військом українським в 2014 році. І цей час українська держава під прикриття добровольців виграла для того, щоб мати свої власні Збройні Сили України, свою Національну гвардію і свою поліцію потім пізніше. Нива, придбана завдяки небайдужим олександрійцям, поїхала на передову. Автомобіль служитиме 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Зараз хлопці боронять Україну в одній з найбільш гарячих точок – під Горлівкою. Автівка поїхала не порожньою. Гостинців жителі міста назбирали стільки, що завантажили ще й дві машини волонтерів зі Світловодська. Про все докладніше у наступному репортажі. Рівно місяць тривав збір коштів на придбання Ниви. Ще майже тиждень пішло на те, аби підрихтувати автівку. Машина не ідеальна, але повністю готова до виконання бойових завдань на нульових позиціях, говорить військовослужбовець Андрій Маркір'єв. Свічі поміняли, поміняли провода, зробили походові частини, ремонт, замінили глушник. Але за 1300 доларів це, мабуть, один з найкращих варіантів, які можна було купити. Машина готова до виконання бойового завдання на нулі під Горлівкою. Ми будемо звітувати по можливості, все як має бути. Вона стає на військову реєстрацію, тобто не буде такого, що її хтось там надумає її собі забрати. Вона буде повністю на військовому обліку, закріплена за частиною. З проханням допомогти придбати Ниву Андрій звернувся до олександрійської волонтерки Ірини Кабанової. Був оголошений збір, на який відгукнулися понад сотня олександрійців. За кожну гривню жінка звітувала у соцмережах. Щиро вдячна кожному, хто приніс одну гривню. Щиро вдячна тим, хто приніс 200-100 доларів. Тому що завдяки нашій спільній праці, завдяки нашим спільним зусиллям ми змогли це зробити. Ми це зробили, ми придбали машину на ті гроші, на які могли зібрати. Машина не має їхати порожньою на схід. Таке наступне рішення волонтерів. Тож оголошують новий збір і менше ніж за тиждень збирають стільки гостинців, що в офісі Ірини неможливо пройти. Як завжди, першими відгукнулися родичі бійців та батьки загиблих в АТО героїв, а також десятки олександрійців. Люди, нас всіх це стосується, тому що наші хлопці стоять там на передові, захищають нас, захищають наших дітей, захищають наші домівки, щоб ворог не добрався до нас. Тому я прошу, щоб усі, кожні почули і зробили для себе висновок, що потрібно допомагати. Так, звісно, допомагаю, але я цим не хвастаюся, я тихо роблю свою роботу. І допомагала, допомагаю і буду допомагати. До збору долучилися майже всі школи міста. Посилки приїхали навіть від новопраських школярів та від волонтерів з Кропивницького. Такою реакцією людей військовий вражений. Дякую всім мешканцям міста та нашої області, хто долучився до цього. Просто велике дякую всім. А головне перше – це дякую дітям за вчорашнє свято, яке вони організували для нас, за листи, за масочки, за прянички, за все. Просто дуже велике дякую. До збору долучилися і організації. Спілка захисників України Олександрійщини, Серце матері, Інша жінка, Спілка підприємців Олександрії та учасниці жіночого автопробігу на підборах за кермом. Я дуже дякую кожному олександрійцю. Дякую за підтримку, дякую за допомогу. А головне, я дуже вдячна кожному за довіру. Тому що тільки завдяки вашій довірі ми можемо кожного разу збирати допомогу до наших хлопців. І машина може відвести ваше привітання, вашу допомогу, вашу підтримку. І хлопці на війні, вони розуміють, що все, що вони роблять, це не даремно. Всі гостинці не вмістилися у Ниву, тож частину подарунків вирішили завантажити до двох машин зі Світловодська, які теж вирушили у район Горлівки. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN.
І вже наступного дня олександрійські волонтери отримали повідомлення, що Нива з гостинцями дісталася пункту призначення і навіть пройшла бойове хрещення. На постріли у заказнику Кременчуцькій плавні скаржаться жителі Світловодська. Припускають, що в природоохоронній зоні рідкісних птахів вбивають браконьєри. Лебедів-шипунів на водомі поменшало. До того ж, вони налякані й не підпливають до берега, помітили спостерігачі птахів. Сезон полювання нині закритий, та й на території заказника полювати заборонено. Втім, постріли там чують ще з осені. Я віжу птиця пугана, тобто я підхожу. Они мне вот раньше утки пролетали, еще кто-то, и они отходят, они не дают близко снять, то есть приходится это самое. И я периодически вижу там джип, вот такой какой-то красненький джипик или какой-то такой. Вон так периодически, ну следы же вижу, то есть от джипа там следы, это не рыбаки. Рыбаки, если приезжают, они приезжают, садятся там на полдня, допустим, на день. Это просто кто-то вот заезжает, и я слышу, когда мы ходим там дальше, я просто слышу за собой там выстрелы. Я не видел, как стреляют, я слышу, как они стреляют. Чотиридесятниця або ж Великий піст розпочався для православних вірян сьогодні. Триватиме він 7 тижнів і завершиться 1 травня перед Великоднем. Під час посту забороняється вживати продукти тваринного походження, алкоголь, сваритися, лаятись і розважатись. Великий піст – це не дієта, а можливість краще пізнати свій внутрішній світ і виховати силу волі, каже владика Марк. Тримати строгий піст радить тим, хто веде здоровий спосіб життя, має духовну і фізичну підготовку. Вагітні жінки й хворі віряни замість обмежень у їжі можуть обрати для себе альтернативу. Такий внутрішній стан наш духовний можна перевіряти іншими способами. Наприклад, хтось може відмовитися від м'яса, так? А для когось м'ясо і не є викликом, бо він вегетаріанець. Тобто він тоді ставить іншу собі заборону, що я протягом цих 40 днів не буду їсти солодкого. Чи відмовлюся, наприклад, від поганих слів. Чи відмовлюся від якоїсь звички, як куріння? Чи не буду сваритися? Чи буду більше молитися? Чи буду робити якісь добрі справи, присвячувати кожного там дня чи кожного тижня? Чи буду більш спілкуватися зі своїми близькими? Тобто я би так сказав, що піст – це таке духовне тренування для удосконалення своїх духовних якостей. Як казав один з відомих українських церковників, головне в піст – не їсти один одного. Тож будьте терплячими. Далі про погоду Марія Тарасенко. Сподіваюсь, прогноз буде втішним. Линцями цілий тиждень сонце закликали, за це сьогодні воно нас трошки порадувало весняним теплом. А чого чекати надалі, зараз розкажу. 16 березня переважатиме хмарна погода без опадів, вітер південно-східний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень коливатиметься від 7 до 9 градусів із позначкою плюс, вночі 1-3 градуси тепла. У Кропивницькому вдень 8-10 градусів вище нуля, вночі температура опуститься до плюс 2 градусів. Середина тижня принесе похолодання, тому поки сильно не роздягайтеся, встигнете ще голі ноги по кісточки у білих кросівках повиставляти. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».